причетних до вбивств та катувань вже почали затримувати. Міліція схопила підозрюваного у жорстокому вбивстві журналіста газети «Вєсті» В'ячеслава Веремія. Про це повідомив народний депутат Петро Порошенко, посилаючись на МВС. Одночас міліція почала розслідування проти силовиків за посягання на життя та здоров'я мітингувальників. Поки що звільнено керівника київської міліції Валерія Коряка і начальника департаменту ДАІ Володимира Остапковича. За словами виконувача обов'язків міністра Арсена Авакова, розслідуванням займатиметься 29 працівників головного штабу. Також у Генпрокуратурі вирішують питання взяття під варту силовиків, які знущалися з Михайла Гаврилюка. Його на морозі роздягли і принижували. Відомо також, що прокуратура вже відкрила 74 провадження про вбивства на Майдані протестувальників у період з 18 по 21 лютого. У справі фігурують 50 людей, яких підозрюють у скоєнні злочинів. Серед них і вищі чини правоохоронних органів. Тим часом місце перебування Януковича та інших високопосадовців поки точно невідомо.